ти не перевершена. А ти пітніш. Алекс, ти найкраще, що сталося зі мною. Давай будемо разом. Поглянь на це, як на гарно продумані поради. У кожної жінки є список. Жодна жінка не віддасть чоловікові такий список, якщо не збирається бути з ним до кінця життя. Може, це гарна стратегія. Готовий до роботи? Переклад та озвучення zuzki.com. Кольору яйця ви скорлупи або полярного ведмедя? Може, трохи тьмяно? А якщо то... О, вже близько. Відбілювання наостанок. Здається, це буде дуже цікаво. Дозвольте представити доктор Антоні Розенблат. О, вау, погляньте на нього. Прошу, візьми мене покататися на своїй європейській тачці. Гадаю, тобі дуже пощастило з дівчиною. Я роблю все можливе заради цього дурного списку. Скоро розпочнуться справжні веселощі. Вам треба пройти обрізання. Що порадиш? Не напружуйся. У моїх батьків секс. У дідуся і бабусі теж. У моїх батьків секс із їхніми батьками. Єврей пияка, я виходжу заміж. Хто буде твоїм дружкою? Я?